8 на годинниках. Час новин на телеканалі «Інтер». У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Один військовий отримав поранення минулої доби на Сході. Біля селища Шуми, що на Донеччині, бойовики влаштували там провокацію. Застосовуючи переважно піхотне озброєння, противник обстрілював усі напрямки. Найбільше ворожих атак дісталося околицям Авдіївки та позиціям біля шахти Бутівка. Там ворог вів вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А на підступах до Кам'янки російські найманці понад годину гатили з протитанкових гранатометів та БМП. Загалом 12 порушень режиму тиші. Бойовики блокують відкриття пункту пропуску «Золоте» на Луганщині і цим ускладнюють гуманітарну ситуацію в окупованих районах області. Про це повідомляє українська сторона спільного центру контролю та координації вогню. 20 жовтня українське військове відкрили КПП «Золоте» в односторонньому порядку. Втім, бойовики відмовляються пропускати людей та машини зі свого боку. Офіційних пояснень не дають, неофіційно кажуть, заважають технічні обставини, а які саме – невідомо. На кордоні з Польщею побудують 4 нові пункти пропуску. Про це заявив голова Верховної Ради України Андрій Парубій після зустрічі з маршалком польського сейму Мариком Кухцинським. Зокрема, планують відкрити 2 пункти пропуску на Львівщині та по одному на Волині і Закарпатті. Польська сторона планує звести пункт пропуску Нежанковичі Мальховіце. Для цього, за словами Парубія, у бюджеті виділять, вже заклали 100 мільйонів злотих. І це понад 700 мільйонів гривень. Українська сторона має побудувати на своїй території дорогу до пункту пропуску. Один правоохоронець травмований внаслідок сутичок під Верховною Радою напередодні. Як повідомляють у столичній поліції, там невідомий намагався пронести намет на територію містечка. Він спровокував конфлікт із поліцією, тож почалася сутичка. Мітингувальник вдарив поліцейського по голові, той втратив свідомість і впав. Йому діагностували черепну мозкову травму. Порушника затримали і відправили до райвідділка. 5 дітей і 2 дорослих отруїлися на Івано-Франківщині. Всі вихованці та працівники дитсадка «Ластівка». З діагнозом гострий гастроентероколіт середнього ступеня тяжкості. Їх доправили до лікарні. Причини отруєння наразі встановлюють. Фахівці відібрали проби води, сировини та продукції, з якої готували їжу в дошкільному закладі. Роботу дитсадка тимчасово припинили. Урагани із тривалими наслідками в селищі Чорнобай на Черкащині вже 4-й місяць не можуть полагодити будівлі після стихії. Буревій закінчився ще 1 липня, а дірки в покрівлі місцевої лікарні зяють і досі. Причому про ліквідацію наслідків чиновники відзвітували ще в серпні, чому прибрехали. Дивимось далі. Ці кадри більше схожі на епізод з фільму «Катастрофи», але для жителів 3 районів Черкаської області стихія та її наслідки стали реальністю. Ось так 2 липня виглядало селище Чорнобай. Найбільше дісталося районній лікарні. З будівлі зірвало всю покрівлю, повибивало шибки. За 4 місяці клініка як новенька, запевняє заступник головного лікаря. Все протекло, все, то тут зроблений капітальний ремонт. Все поміняно абсолютно, поставлено нові двері, абсолютно нові лампи. Збитки від урагану лише в лікарні – майже 5 мільйонів гривень. Спочатку ремонт зробили в операційному блоці, реанімації, пологовому відділенні і нібито повністю відновили дах. Але ось ці потьоки на стелі та стінах у відділенні гінекології зовсім свіжі. Пояснювати, звідки вони, заступник головлікаря категорично відмовився. Остаточно всі роботи зроблені? Остаточно зроблені роботи за місяць. За місяць який? За місяць. Спочатку буревія. А на минулої п'ятниці? Не знаю, як це робити. Персонал лікарні теж намагається відмовчатися. Акушерське гінекологічне відділення вже минулої п'ятниці вже повністю все було вкрито. Минулої п'ятниці. Тобто що, до п'ятниці не буде? Ну, над пологовим відділенням було вкрито зараз, там, мабуть, і не за місяць, а раніше. А над гінекологічним то трошечки були затримки.
Це відео зробили пацієнти лікарні. Так виглядає запасний вихід з відділення. Подекуди вже починає проступати грибок. Головлікар, хоч і була у відрядженні за 200 кілометрів від Чорнобая, та дізнавшись про візит нашої знімальної групи, примчала за годину. Показувати відділення гінекології теж відмовилася. Приїжджав директор управління охорони здоров'я. Всі побачили, що воно накрите, і дозвіл дали на відкриття. Ну, у нас правда все в порядку. Оцей аварійний вихід тільки. Пацієнти зняли на відео і палати гінекологічного відділення. Картина не краща, ніж на аварійному виході. Голова райадміністрації пояснює, чому так довго робили ремонт. Грошей катастрофічно не вистачає. Деякі адмінбудівлі в райцентрі досі стоять без дахів. Збитки району від стихії майже 200 мільйонів гривень. Багато робіт нам доводилося робити в борг. Тільки два тижні назад Кабінетом міністрів було прийнято постанову про виділення коштів. На сьогоднішній день, на жаль, коштів ще з державного бюджету на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації ми не отримали. Остаточно закінчити всі відновлювальні роботи зможуть, коли отримують допомогу Кабміну. За даними чиновників, гроші в районний бюджет, а це 3 200 000 гривень, повинні надійти вже найближчими днями. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Послання з минулого. У Юріївській школі на Дніпропетровщині відкрили капсулу, яка пролежала під землею півсторіччя. У ній лист звернення вчителів та учнів 1967 року до учнів 2017. Разом із школярами читали послання і наші кореспонденти. Той рік революції 1917 і в 67 році це було 50-річчя жовтневої революції. Честь 50-річчя до потомків 2017 року, де ось написано, це була заложена капсула. Капсула з посланням півстоліття пролежала під цією бетонною плитою. Папір за 50 років трохи зіпсувався, але текст читається легко. Коли його писали, Олександр Буряк навчався у 8 класі. Він одразу ж упізнав почерк свого вчителя, який записував послання. Петро Йосипович, це був учитель з великої букви, це ніколи не повисив ні голоса. Настільки він був вихований, настільки його любили всі, і люди, і діти. На кількох аркушах діти і педагоги описали свої досягнення. Тоді були соціалістичні змагання, були спортивні змагання, культ і навчання був, і культ людини був. Ми працювали в господарстві, працювали в колгоспі, збирали макулатури, там виливали ховрашки, здавали металолом, допомагали ветеранам. І другі цінності були. На жаль, такого зараз немає. Зараз цінності електронний вік. Імена переможців районних конкурсів, спортсменів і найвправніших умільців різних гуртків в окремому списку. Своє прізвище тут знайшла і Надія Завада. На момент написання послання вона навчалась в 3 класі, була відмінницею. Тепер працює методистом у рідній школі. Я тоді була Смірнова Надя, і ви знаєте, я якось сумнівалася, чи є моє там прізвище, чи ні. Тому що я була мала, і мені мама говорила: Надя, там же ж ти записана. І думаю, так це чи ні. Думаю, а якщо відкриють капсулу, я ж була впевнена, що там моє ім'я. І все-таки там моє ім'я є. У кінці послання напутнє слово сучасним школярам. Вони побажали особисто, ну, кожному учневі досягати своєї мети, йти вперед і ні за що не здаватися. У Юрівській школі вирішили традицію не порушувати і вже готують текст послання наступному поколінню. У ньому відзначать улюблених педагогів і найкращих учнів, напишуть свої побажання. Заховають капсулу під тією ж бетонною плитою. Відкрити її мають 2067 року, коли школа святкуватиме 100-річчя. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Євген Кадінцов. Новини телеканал Інтер. Дніпропетровська область. Два найбагатших регіони Італії проголосували за розширення автономії. На відміну від Каталонії, референдуми у Ломбардії та Венето відбулися згідно з італійським законодавством та були озвучені з Риму. За попередніми даними, за більшу автономію висловилося понад 90% виборців. Жителі, зокрема, хочуть, аби їхні регіони сплачували Риму вдвічі менше податків. Водночас результати референдуму більше рекомендаційного характеру та не мають юридичної сили. Останній лист із «Титаніка» пустили з молотка в британському Вілдшері. Написав його бізнесмен із Америки Олександр Холверсон 13 квітня 1922 року, за день до катастрофи. У листі чоловік описує свої враження від гігантського лайнера. Катастрофа забрала життя американця, але його лист зберігся до цього часу. На аукціоні його продали за 166 тисяч доларів. Організатори не приховують здивування, очікували вдвічі меншої суми.
На цьому поки що все підсумуємо. Інформаційний ранок рівно о 9:00. Бадьорого вам початку нового дня.